Перший офіційний матч року хмельницький клуб «Поділля» зіграв у нічию з командою «Нікополь» з Дніпропетровщини. У неповному складі гравця Романа Шпицю вилучили з команди через зароблені дві жовті картки, хмельничани забили гол. Поцілив у нікопольські ворота футболіст під номером 16 Кирило Бабак. Продублювати влучання до кінця матчу тоді Поділлю не вдалося. Не склалося з другим голом і в Нікополя. Гра закінчилася з рахунком 1-1. Не хватило нам десь везіння, може бути. Я би не сказав, що ми володіли преимуществом, були ошибки, але учитывая те, що у нас молоді хлопці, особливо в лінії оборони. Ну, я доволен своєю командою повністю. Я доволен. Є, звісно, моменти, на які можна звернути увагу в тренувальному процесі. Не вистачає остроти впереді. Ну, це, мабуть, всіх не вистачає. Сьогодні нас не дуже грали правильно, грамотно, длинні передачі, за спину просто грали. Фізпідготовка така була, движення було. Ну, хоче багато, до сестру обирали нас. Я вважаю, в той тайм обирали нас самі. Виїзна гра 22-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу з одним з його лідерів, кременчуцьким «Кременем», відкрила рахунок поразкам Поділля. Цього разу одного гола забив його Олександр Музичук. Для рівного рахунку було замало. Футболісти «Кременя» 4 рази поцілили в подільські ворота. У рамках 23-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу хмельницьке Поділля вдома приймає одеську «Жемчужину». Попередня їхня зустріч закінчилася для хмельничан поразкою. У першому колі змагань клуби зіграли з рахунком 5-0. Тож, чи вдасться Поділлю цього разу взяти реванш? Гра ще з одним лідером чемпіонату одеською «Жемчужиною» для Поділля закінчилася поразкою. Матч відбувся з рахунком 1-3 на користь гостей. Наступає на ті ж самі гради, великі проблеми у нас світі. Менчуге в центральной зоне сегодня. Вот, ну, большинство футболистов выполнило установку, мне понравилась самоотдача, конечно. Вот, но грубейшие ошибки в обороне, нам сложно играть против таких команд, как «Жемчужина», сейчас «Горностаевка», потом у нас выезд в «Винники». Хмельницький клуб «Поділля» не здобув трьох залікових балів і залишається на останньому місці в турнірній таблиці чемпіонату. Одесити ж піднялися з третьої на другу позицію. Та кажуть, в клубі зробити це було непросто. Ми чекали дуже тяжкої гри, так і вийшло. Суперник нам нав'язав дуже в'язку, дуже плотну гру. В принципі, очень много проблем создал нам. Ну, молодцы, ребята справились, постепенно выровняли, ну и добились того результата, который мы рассчитывали получить в этой игре. Наступний матч Поділля буде товариським. 8 квітня клуб планує зіграти з командою зі Старокостянтинова. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров, Віктор Кривий для інформаційного випуску.